Бізнес повинен працювати навіть в умовах війни. Тож, в зв'язку із цим, у Волинській облдержадміністрації відбувся круглий стіл із підприємцями, під час якого обговорили усі важливі питання. Про це повідомив заступник голови ОДА Андрій Ярмольський та зазначив, що головна ціль заходу – зробити усе задля того, аби відродити економіку України та безпосередньо Волині. Тож, акумулювавши ресурси, Волинська обласна військова адміністрація вирішила підтримати партнерів, аби на Волині вдалося наростити власне виробництво необхідних товарів. Таким чином вдасться забезпечувати гуманітарну допомогу безпосередньо силами українського виробника.